Докладніше про це поговоримо із Сергієм Лабазюком, членом аграрного комітету Верховної Ради України. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго дня. Отже, як підтвердив в нашій студії Михайло Подоляк, зернову угоду продовжено, але з Росією уклали контракт ООН та Туреччина на 60 днів, з Україною на 120. Ось ця розбіжність у термінах, на вашу думку, чи не ставить під загрозу виконання цієї угоди після 60 днів? Насправді, я думаю, що вони, на жаль, ця загроза в нас існує і на перший день, і на 119-й день, тому що Росія – це ще той маніпулятор і злочинець, який регулярно знаходить любі методи, як тільки можна маніпулювати світом. Як на мене, вже пора би нашим партнерам зрозуміти і визначитись, що з Росією просто домовлятися по цій проблемі неможливо, потрібно приймати рішення і його виконувати. Ми не через Росію транспортуємо зерно, а транспортуємо зерно по Українському Чорному морю, яким має право користуватися в тому числі і Україна. І те, що сьогодні є оця розбіжність, чи 60, чи 120 днів, це ні що інше, як маніпуляція, де Росія намагається тиснути, або як мінімум залишити за собою право одностороннє, потім розривати договір, тому що вони щоразу вимагають якісь нові, виставляють вимоги на виконання. То вони хочуть, щоб аміак транспортувався, то, щоб повернули свіфт їхнім банкам, то, не знаю, там, зняти частину санкцій і дозволити продавати для України сільхозтехніку і так далі. От постійно якісь є речі. Але одним з моментів, я вважаю, що також не потрібно не виключати, що Росія, розуміючи і бачачи наші наміри, як мінімум, а в невдовзі, я надіюся, що і дії по контрнаступу, вони також залишають за собою таку маніпулятивну річ, чим шантажувати, впливати не тільки на Україну, а на весь світ. Тому що наше зерно потрібно сьогодні, як мінімум, тим країнам, які потребують його дуже і дуже, це африканські країни, і, в принципі, всьому світу, тому що Україна і станом на сьогодні, навіть під час війни, залишається все рівно одним з ключових експортерів. Пане Сергію, тому давайте актуалізуємо інформацію на зараз. Зараз, наскільки безперешкодно відбувається відправлення зерна Чорним морем? Чи Росія знову затягує перевірки? Тобто, от що на день сьогоднішній, поскільки вони часу тривають? Скільки нам за це доводиться платити? Ключова проблема, напевно, в тому, що трейдера не можуть нічого спланувати, спрогнозувати. І, відповідно, простоюючи сьогодні на перевірках в портах, на перевірках в Босфорі, вони платять, деколи це доходить до мережі, до 250-300 тисяч доларів штрафу на одному кораблі. Відповідно, ця втрата перекладається на плечі українського фермера-аграрія через зниження ціни. Чи сьогодні ми йдемо безперешкодно? На жаль, з перешкодами. Тому що одна з причин, нам прийшлося приймати рішення про те, що малими кораблями транспортуватися зерно не буде, для того, щоб зменшити кількість кораблів і перейти тільки на 25 тисяч тонн і більше по потужності, для того, щоб менша кількість кораблів, але більший об'єм могти вивозити. Хоча дуже часто це незручно для трейдерів, незручно для портів, тому що їм потрібно одночасно вантажити як і великі, так і малі кораблі. Ну і, звичайно, що це в деякій мірі також не дає можливості нам всім пунктам перевалок, які б нами були зроблені, повноцінно їх завантажити сьогодні. Тому проблема існує. Другий пункт, який варто сказати, через те, що немає чіткого сигналу, так буде 120 днів працювати зернова угода, чи 60, чи якийсь інший період, сьогодні трейдера не можуть чітко планувати захід своїх кораблів, які вони наймають, і планові закупівлі. А це, знову ж таки, впливає негативно як і на ціну, бо пропозиція перевищує попит в такому випадку на ринку України, і це знижує ціну для агровиробника. Ну і, як я вже сказав, оцей коридор, який не має чіткого розуміння в терміну, він впливає на планування трейдерами своїх контрактів. Зрозуміло. Ви можете, маленьке питання, ви можете уточнити на зараз ціна простоювання наших кораблів? Вона визначена на добу? Скільки ми втрачаємо в грошах? Дивіться, кожен корабель індивідуально, залежить від того, який це корабель, який фракт, але якщо говорити, це десятки мільйонів доларів, які Україна сьогодні втрачає на постійній основі.
І це відбувається не тільки за останній продовжений термін зернової угоди. Росіяни штучно щоразу перевіряють, затримують наші кораблі в Босфорі, аргументуючи, що ми там перевозимо чуть не танки, літаки, військові і так далі. І те, що можна робити за лічені години, деколи доходить до того, що по неділі, по дві неділі стоять кораблі, або до місяця був період, коли проставили кораблі. Ну, а це, відповідно, коштує, як я вже сказав, коштує десятки мільйонів доларів для агровиробника. Дякуємо вам, що вийшли до нас на зв'язок. Нагадуємо, що говорили ми щойно про зернову угоду з Сергієм Лабазюком, членом аграрного комітету Верховної Ради України.